Не можна сказати, що ми там відмовились, чи що є на то підстави, обґрунтування. Собівартість складає із ПДВ 1980 гривень 75 копійок, а в нас затверджений тариф 1747 гривень. От ми вже бачимо майже понад 200 гривень збитки на кожній калорії. Підприємство отримало збитки, які за 19 років складають 4 мільйони 24 тисячі гривень. Ускладнюють фінансову ситуацію КПТФУ, багатомільйонні борги попередніх років, майже 61,5 мільйонів. Невідшкодована різниця в тарифах та більше 17 мільйонів. Гривень. Борг населення та спожиті пост. Ми в збитках, ми не можемо перерахувати, тому що підприємство, не розрахувавшись за газ, буде відключено від газу.